Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. З вами я, ведуча Соломія Струс. 43 призовників з Тернопільської області провели на службу до війська. Зі збірного пункту обласного військомату їх відправили до навчальних центрів Збройних сил у Старичах Львівської області та Десні на Чернігівщині, повідомив виконувач обов'язків обласного військового комісара Олександр Скумбрій. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Перед відправленням призовники збираються на плацу Тернопільського обласного військомату. Максиму Гецько з Великих Гаїв 20 років. Він закінчив Тернопільський технічний коледж. Зараз тяжкі часи, треба щось робити для тої країни. Чим зможе, тим поможе. Буду вчитися, і бігати, і стріляти. Що скаже, то буду робити. А мені цікаво, що там завтра буде вже. Ніби на листо пострижуть, скільки там бігати треба буде, яка у нас частина буде, скільки зі мною буде спати в одній казармі людей. На службу до армії хлопця проводжає мама. Хотіла пускати, от обрала його вибір. Тяжкі часи зараз трошки, і хвилююся. Ще маю сина, старший син відслужив, все добре. Ну і тепер цей пішов служити. Ну не буде він бігав, не буде він ховався. 24-річний Борис Валецький з села Кімната Кременецького району закінчив Тернопільський педагогічний університет. Працював на виробництві. Прийшов медогляд тут, в ОЗП, і отримав повістку вже в військову частину. Деякі мої друзі так само були на строковій військовій службі півтора року. Казали, що досить непогано. 22-річний Степан Нагаєвський з села Помірці Бучицького району за фахом учитель образотворчого мистецтва. Закінчив Кременецьку педагогічну академію. Я знав, що закінчу навчання, там відпочину чуть-чуть і відповідно потім піду до армії. Я був готовий до цього. Учебку я пройду в Старичах, а потім мене відправлять до Києва в президентські війська. Я хочу від армії перш за все підтягнути свою фізичну форму. Отримати військові звання в плані ведення бойових дій. Це ж ну, в нас стан зараз в країні не дуже стабільний, тому ніколи не можеш знати, що може бути в майбутньому. Духовно мене вся сім'я проживає, просто не було можливості приїхати. Призовники служитимуть у прикордонних військах Збройних сил України, Державній службі транспорту, Національній гвардії України, повідомив Олександр Скумбрій. Ми здійснили підготовчі заходи до призову, здійснили оповіщення всіх, хто підлягає призову. Нагадаю, що це юнаки або чоловіки віком від 20 до 27 років. В подальшому відправки будуть здійснюватись до середини грудня. Графік відправок у нас такий складений. В основному кожен тиждень. От завданням обласний військовий комісаріат впорається, на відміну, як завжди. Аналіз ще буде проведений. Призов тільки почався з 1 жовтня. Сьогодні 9 число. Я так сказати одразу не можу, але ну звичайно ухиляються, ховаються, за кордон виїжджають під виглядом заробіток і таке інше. На службу у Збройних силах України призовників благословив священник. Проводжають їх зі збірного пункту обласного військового комісаріату під музичний супровід військового оркестру Тернопільського гарнізону. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Протягом цьогорічного осіннього призову до війська призвуть 500 юнаків з Тернопільщини, повідомив Олександр Скумбрій. У Тернополі 6 автобусів курсуватимуть за новим маршрутом номер 35 з вулиці Винниченка до Подолян. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні виконкому Тернопільської міськради, повідомив міський голова Сергій Надал. Для цього маршруту закупили 6 низькопідлогових автобусів марки МАН. Їх сьогодні презентували в комунальному підприємстві «Тернопіль Електротранс». Кожен автобус коштує від 900 тисяч до 1 мільйона гривень. Прийнято відповідне рішення сьогодні виконавчим комітетом про створення двох маршрутів нових. Перший, 36-й маршрут буде змінений, він буде курсувати через мікрорайон Канада, де можливість забрати тих людей, які проживають на цьому районі, і далі буде йти на Злуки. А також створено новий 35-й маршрут, який з'єднає і Дружбу, і Центр, і Східний масив, і Сонячний масив. І всі, тобто практично всі школярі, всі студенти, будь-які, хто доїжджає, буде мати можливість приїжджати там безкоштовно. На протязі там тижня-півтори ми до кінця жовтня вже будемо запускати його повноцінно. Для початку буде ходити 6 машин,
з інтервалом 10-15 хвилин, а далі я все-таки думаю, що він себе виправдає, пройде якісь тернополяни його визнають, це саме важливе, да, для нас. І ми зможемо наростити кількість і зменшити інтервал там, до 8-10 одиниць, щоб цей маршрут повноцінно працював. Перед нами стоять, це 2009 рік, автобуси. Перед тим, як автобуси заходять на територію України, є відповідні процедури. Тобто це проведення експертизи на наявність Євро-5, це є процедура експертної вартісної оцінки цього автобуса, митні процедури. Крім того, для того, щоб ми, згідно законодавства, мали право поставити цей автобус на проходження, на перевозку пасажирів, ці автобуси повинні пройти нашими фахівцями перевірку ТО-2. Є такий вид ремонтів, де провіряється повністю вся гальмівна система, рульове управління, керування дверима, тому що це є автобус, і керування безпосередньо функціями двигуна. Цей транспорт почне курсувати Тернополем в кінці жовтня. Наразі містом їздить 18 автобусів МАН, повідомив директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх. І до новин спорту. У ці хвилини триває другий тайм футбольного матчу тернопільської «Ниви» з чернівецькою «Буковиною». На грі перебуває наша знімальна група. Який зараз рахунок і хто перемагає, розповість кореспондент Тарас Бурак. Він з нами на прямому зв'язку. Я хочу розказати, що зараз 50-та хвилина гри. Два голи забили у першому таймі. На 17-й відзначилися гості. Мартян Олександр забив у ворота Ниви. Та вже на 47-й хвилині, на 2-й хвилині доданого часу до першого тайму, забив Андрій Герт з пенальті. Наразі це всі новини на цю хвилину по матчу, так що більше розповім вже у своєму сюжеті. Це восьма гра тернополян з командою з Чернівців. Тричі перемагала Нива, два рази футбольний клуб Буковина. І ще двічі матчі між командами завершувалися нічийним рахунком, повідомив директор футбольного клубу Нива Андрій Тихий. Результати сьогоднішньої гри дивіться у випуску новин о 19-й годині. У Тернополі розпочався відкритий турнір з вільної боротьби серед чоловіків «Тернове поле». Його присвятили пам'яті заслуженого тренера України з вільної боротьби Віталія Назарчука, каже головний суддя змагань Сергій Цимбал. За його словами, участь у турнірі беруть понад 120 спортсменів із 16 областей України. Зокрема, 15 борців з Тернопільщини. Як змагаються спортсмени, дивіться у сюжеті. У пів на 12-ту годину у спортзалі Тернопільського педагогічного університету відбулося відкриття змагань. Сьогодні участь у турнірі беруть 80 спортсменів. Вони змагаються у 6 вагових категоріях. Це категорія 65 кілограмів. Борються Микита Карманов з Бахмута Донецької області і Володимир Рибін зі Львова. Поєдинок складається з двох періодів по 3 хвилини, між ними 30-секундна перерва. У цьому поєдинку переміг львів'янин. 19-річний Володимир Рибін каже, вільною боротьбою займається більше 10 років. Сім'я дуже була така борцівська, що і дід, і тато боровся, то в мене, можна сказати, і вибору не було щось вибирати, але в дитячому віці самому сподобалось і вже так і пішло. Поєдинок його тренер Сергій Слюсаренко прокоментував так. Володимир гарно побудував поєдинок, тактично правильно, не давав, в принципі, шансу супернику. В принципі, результат закономірний. Тренер Микити Карманова із Бахмута Андрій Єфремов розповів причину поразки підопічного. Є причини, звичайно. Скоріш за все, напевно, психологічно невпевнений. Тому що він ще молодий. Саш молодший на рік. А рік – це різниця в будь-якому випадку. Ми руки не опустимо, будемо працювати далі. На сусідньому Килимі змагаються учасники вагової категорії 70 кілограмів. Це поєдинок борців з Черкас і Хмельницького. У ньому перемогу здобув хмельничанин В'ячеслав Полипчук. Потрібно ще багато над чим працювати, але в цілому переміг не переміг, що ти що скажеш. Не можна недооцінювати всіх суперників. Ми привезли сьогодні, їх бореться п'ятеро, і завтра буде боротися ще четверо. Суперники досить непогані, сильні, є майстри спорту, є кандидати, так що Килим покаже. Більше про це дивіться о 19-й годині, а переможці першого дня турніру будуть відомі завтра. Цю інформацію ви зможете знайти на нашій фейсбук-сторінці. Другий день турніру розпочнеться о 10-й годині в спортзалі педуніверситету. Участь візьмуть понад 40 спортсменів, каже Сергій Цимбал. Віталій Назарчук, якому присвятили турнір, був заслуженим тренером України, суддею міжнародної категорії, майстром спорту з греко-римської боротьби. З 1972 року працював тренером. Помер 14 березня 2017 року. У
віці 62 років, повідомив Сергій Цимбал. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск, нагадую, о 19-й годині. Також підписуйтеся на нашу сторінку у Facebook UA Тернопіль і заходьте на наш сайт. До зустрічі!